Маленькі справи для великої перемоги. Стартував тритижневий онлайн-марафон добрих вчинків від Української академії лідерства. Учасником добродвіжжя може стати кожен охочий. В основному це молодь, тому що саме молодь найбільше зараз впливає саме волонтерською діяльністю, тому що старші люди – це вже якісь і бізнеси, і більше робота, а волонтерська діяльність – це більше молоді люди. Але стати учасником добродвіжжя може кожна людина, яка цього хоче. Волонтерський марафон проводять третій рік поспіль. Цьогоріч організатори підлаштувалися до умов війни і дещо змінили формат проєкту. Зокрема, збільшили кількість добрих справ, серед яких – допомога ЗСУ та вимушеним переселенцям. Ми ловимо вектор на переселених осіб, на людей, які в безпечному місці відчувають цей ефект вцілілого, що вони не докладають достатньо для перемоги. І вони можуть відчувати себе так краще. Також у нас будуть рефлексії, де люди можуть висловити свої думки, переживання. Тому особливо більш підтримкою, тому що ми раніше не давали такого більш зворотнього зв'язку, учасники самі комунікували в чаті, а тепер у нас будуть рефлексії, де ми будемо з ними працювати більш так, як суспільство. Аби стати учасником добродвіжу, потрібно зареєструватися у телеграм-каналі, який створили організатори. Там описані 72 можливості для волонтерства. Кожен може обрати і виконати одну або декілька добрих справ. До прикладу, поширення інформації про ситуацію в Україні, поширення інформації про тварин, які зараз залишились вдома через переїзди, допомога їм. Також організація якихось маленьких ініціатив в себе в містах, якісь міні-квартирники, літературники. На відчувай себе безпечно. Там, наприклад, є відпочинь, займись якоюсь арт-терапією, нове хобі чи щось таке, щоб відволіктись від обставин. Також дуже багато про інформаційні джерела, саме про медіа, що відстань трошки від новин, нарешті займись чимось, що в реальному житті. Після закінчення благодійного онлайн-марафону півсотні найактивніших учасників отримують подарунки від партнерів проєкту. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк, новини на Вежі.